Вітаю, ви дивитеся «Момент істини», і ми традиційно говоримо про те, чим живе наше місто і чим воно буде жити далі. Нині ж будемо розширювати не лише географію, але і саму тематику. Будемо говорити сьогодні про морально-етичні проблеми людства, напевно, усього і не тільки України. І будемо говорити про це разом із ректором Львівської духовної семінарії і також із доктором морального богослов'я, кандидатом філософських наук, разом із отцем Ігорем Бойко. Вас вітаю нині в нашій студії і також на Хмельниччині. З чим в першу чергу ви приїхали, і хто вже почув те, про що ви, власне, розповідаєте? Вітаю вас, Наталію, вітаю телеглядачів, і мені надзвичайно приємно бути у вашій студії. І дякую за запрошення, нагоду бути у Хмельницькому. Ми мали нагоду зустрітися з усіма людьми, які цікавляться сьогодні питаннями біоетики, проживають у Хмельницькому. Зокрема, це ті питання, які пов'язані з репродуктивною медициною, з проблемами, які можуть мати безплідні подружні пари і можливістю лікування безпліддя, з питаннями, пов'язані із сурогатним материнством, донорство яйцеклітини. Питання, якщо в когось погіршується стан здоров'я, сьогодні є можливість застосовувати трансплантацію органів, обговорюється питання, нові закони про трансплантацію органів, які етичні критерії мають бути дотримані при взятті органів з живої людини або з мертвої людини після її смерті. Питання початку людського життя, питання пренатальної діагностики, питання преімплантаційної діагностики, питання створення зайвих ембріонів, якщо це лікування інвітро, отже, сфера початку людського життя, але також і сфера кінця людського життя, питання евтаназії і інші. Так що була надзвичайно гарна, цікава і дуже плідна зустріч, і переконаний, що багато людей, які відвідали цей захід, скористали з нього. Власне, ті теми і ті проблеми, які ви щойно озвучили, це і є питання, якими займається біоетика, як давно взагалі виникла ця наука, і чи багато є в Україні таких закладів, які займаються цією проблематикою? Ну, хочу сказати, що наука біоетика, як така, народилася в 70-х роках минулого століття, вона народилася в Америці, щоб дати відповідь на все саме ці нові відкриття, які відбулися в медицині. Отже, ми говоримо про відкриття структури ДНК, ми говоримо про можливість застосовувати реанімаційні технології, про можливість, знову ж таки, трансплантації людських органів, технології штучного запліднення, клонування людини, втручання в геном людини. Отже, чим далі медицина йде вперед, тим більше постає різного роду етичних питань. І тому в 70-х роках народилася така наука біоетика, спочатку в Америці, відтак вона розвинулася в Європі, і сьогодні вона активно розвивається в Україні. Одним із таких університетів – це Український католицький університет у Львові, де діє школа біоетики Українського католицького університету, яка намагається давати відповіді на ті питання, які ми зараз говоримо з вами у студії, і багато зацікавлених людей, зокрема сфери лікарів, науковців, юристів, біологів, приходять для того, щоб отримувати відповіді на ці питання, як їм діяти в щоденному житті, які закони приймати, що можна, а що, можливо, не варто робити. Наскільки взагалі, якщо розглядати з точки зору законодавства, так, чи якихось лікарських догм, так би мовити, і церковних норм, наскільки є суперечності в цих питаннях? Чи насправді вони надто значні, чи також якось із часом все врегульовується? Ну, дивіться, я би сказав, що, напевно, завданням, знову ж таки, етики, моралі, завданням церкви, це в жодний спосіб не є, ну, я би так сказав, зупиняти науковий прогрес. Тому що це добре, що медицина розвивається, добре, що наука йде вперед, ми робимо нові відкриття, ми дізнаємося багато нового. Я думаю, завданням церкви є радше допомогти науковцям, лікарям, біологам, працівникам репродуктивної медицини, генетикам приймати правильні рішення, які би не ставили собі за мету нашкодити людині, але радше ставили би собі за мету, як ми можемо покращити стан здоров'я дитини, людини, як ми можемо запобігти певним захворюванням, якщо ми передбачаємо, для прикладу, через розшифрування людського геному, що певні захворювання можуть бути в цього пацієнта у віці, наприклад, 50 років. Як зробити так, щоб можна було певні гени на певному етапі замінити, щоб те чи інше захворювання не лікувати, коли воно станеться, але його запобігати. Тому саме десь, я думаю, і наука,
І етика, і біоетика, зокрема, це ті науки, які мають, я так би сказав, їхати двома паралельними коліями для того, щоб допомогти людству, як говорив засновник біоетики, вижити на землі, не нашкодити, а навпаки, саме рятувати людське життя. Дбати про цінність людського життя, дбати про святість людського життя і шанувати людське життя від моменту зачаття і до природньої смерті. І от, власне, з цього, що ви зараз сказали, так, щодо того, в медицині теж є поняття ембріон, саме зачаття. Вже, от, знову ж таки, і з цим пов'язане і аборти, які теж можуть здійснювати. Як з цим у церкві, і, скажімо, з якого часу вже вважається ембріон людиною з точки зору релігії? Я вам дякую за це питання, бо це дуже добре питання є, тому що, оскільки сьогодні точиться багато дискусій про це, тому що ви задали прекрасне питання, тому що від відповіді, яку ми дамо, з якого моменту починається людське життя, буде залежати друга річ, яку відповідальність має я особисто перед цим людським життям. І третя відповідь буде, яке законодавство має бути прописане в країні, щоб захищати права людських ембріонів чи не захищати. Мені здається, що сьогодні на підставі даних, які ми маємо, ембріології, генетики, біології, ми не можемо сумніватися, що нове людське життя починається на рівні зиготи. Це є початкове життя, коли дві гамети, чоловіча гамета і жіноча гамета, поєднуючись разом, творять першу клітину нового людського організму зиготу, яка потім починає ділитися на дві, на 4, 8, 16, вона розвивається. Весь в момент зачаття твориться стать дитини, в момент зачаття твориться унікальний і неповторний генетичний код людини, закладається ДНК людини, і цей новий людський організм на рівні фізіологічному, біологічному, церква каже, власне, в цей момент вселяється душа, безпосередньо створена Богом, в цей людський ембріон, починається розвиток нового людського життя. І якщо ми зупинимо цей розвиток на другий тиждень, на другий місяць, чи, наприклад, на шостий місяць, ми будемо мати смерть цього людського організму. Тобто немає значення, який це час. А чому ж тоді визначено от 12 тижнів? Ну, отже, це є визначення держави, що в Україні можна переривати вагітність до 12 тижнів. У мене також буде питання, чому до 12-го тижня, а не до 13-го тижня? Так, от, власне, я особисто, за це хотіла. Знаєте, немає відповіді, але я думаю, що це помилкове є твердження. Тому що, якщо ми кажемо на рівні науки, і сьогодні наука в цьому нам є очевидна і показується, що це є життя людської особи, яке починається на біологічному рівні, на рівні ембріональному від моменту зачаття, нехай це буде зигота, морола, бластоцист, ембріобласт, трофобласт, ембріон, плід. Новонароджений, все це є етапи розвитку однієї і тої самої людської істоти, право на життя, якої має бути захищене на законодавчому рівні від моменту зачаття, а не від моменту народження. Тому що ми живемо в країні, де до 12-го тижня можна переривати вагітність, але за певними показниками можна переривати вагітність навіть до 22-го тижня вагітності, коли дитина вже є доросла, сформована, коли її всі органи функціонують. Але це є порушення права на життя самої дитини, яка має право на життя не дане від батьків, не дане від законів держави, не дане лікарями, але право на життя дане їй Богом. Тому що Бог кличе до життя кожну дитину. Чи є хоч би якісь винятки, коли абортація може бути допущена? Отже, це може бути такі, скажімо, я би так сказав, можуть бути ситуації так званого непрямого аборту. Що це означає? Отже, ми маємо вагітну жінку, яка під час вагітності виявляється, що в неї є, для прикладу, ракова пухлина. І лікар може сказати, ми не маємо багато часу, щоб чекати для того, щоб боротися з вашою пухлиною. Тому ми пропонуємо вам пройти певний курс хіміотерапії. Розуміючи, що це лікування цього курсу хіміотерапії – допоможе вам, врятує стан вашого життя, покращить ваше здоров'я, але з іншого боку, як лікар, я є свідомий, що воно може спричинити смерть вашої дитини, якої я не хочу, я не ставлю собі за мету, я не бажаю цього, але як результат лікування це може настати. Отже, в такому випадку це називається непрямий аборт, він може відбутися, але щоб ми сказали, що з етичної точки зору є схвалений чи підтриманий будь-який інший вид аборту, цього немає. Навіть складні випадки, коли ми говоримо, що ця дитина буде з певними вадами розвитку. А якщо зґвалтування, наприклад? Бо з тим навіть, було теж в Польщі, так? Та. Що? Ну, навіть якщо випадок зґвалтування, значить, ми мусимо бути свідомі, що відбувається, коли відбудеться вчинок зґвалтування. Я вважаю, що це є злочин супроти жінки.
І такий злочин, відповідно, має бути покараний тих злочинців, які це зробили. Це перша річ. Але тепер жінка стоїть перед вибором, як мені в житті поступати. Якщо супроти мене було зроблено акт насильства, несправедливості і так далі, я стою перед вибором, я можу те саме зробити по відношенню до своєї дитини. Я також скажу, вона може сказати, я не хочу її, я не буду її приймати, я позбавлю її життя через аборт. І це є одна можливість. Інша можливість, жінка може собі сказати, слухай, я розумію, що це несправедливість супроти мене, але ця дитина, вона невинна, що вона зачинається в таких обставинах. Як би мені не було важко, але я знайду в собі силу, я все ж таки народжу ту дитину, розуміючи, що це також є і моя дитина, і буду її вчити, хоч би це не було важко, але любити життя. Любити цей світ, міняти його на краще. Я не вірю, що можна насильством викорінити насильство. Знаєте, смертю подолати смерть. Це не той шлях. І тому я би радше говорив, що і суспільство, і сім'я, і родина повинна огорнути опікою, любов'ю, підтримкою таку людину, яка зазнала в своєму житті насильства, допомогти їй все ж таки народити, якщо ця людина готова прийняти, прийняти, якщо готова віддати на якийсь час на усиновлення чи в сиротинець дитину, віддати в сиротинець, але та дитина також має право на життя. Відповідно, якщо це злочинець, ну він мусить понести певне покарання. Це ми говоримо про те, коли можливо не зовсім бажано, так ну або зовсім не бажано. Якщо ж ми говоримо також і про ті пари, які досить довгий час намагаються мати дитину, але в них щось не трапляється, не виходить. Зараз медицина також має поміч, і також йдеться, наприклад, про якісь. Боже, різного роду репродуктивна технологія, так, штучне запліднення, екстракорпоральне, інтракорпоральне. Розкажіть про це. Наскільки от така поміч медицинська може бути теж допоміжною чи навпаки ні? Дивіться, я можу скажу таку історію коротенько. Отже, перша дитина, яка зачалася з пробірки і народилася, це було в 1978 році у Великобританії Луїза Браун. Лікар Роберт Едвардс виконав це штучне запліднення. І коли така дитина з'явилася на світ, світ відтоді поділився на дві частини. Чому? Тому що одна частина сказала, слухайте, як це добре. Медицина пішла настільки вперед, що сьогодні безплідні подружні пари, якщо це є проблема зі сторони чоловіка чи жінки з безпліддям, можуть мати свою дитину, вдаючись до цієї репродуктивної технології запліднення в пробірці і перенесення ембріону. Це є великий успіх. З іншого боку, друга частина людства сказала, і сьогодні багато людей кажуть, до чого ми дійшли сьогодні? Тобто сьогодні, щоб мати дитину, не потрібно більше, щоб чоловік і жінка єдналися між собою у статевому стосунку, який має бути виявом любові, тілесного, емоційного, духовного, фізичного єднання чоловіка і жінки. Дитина, яка має прийматися як плід подружньої любові, цього не треба. Сьогодні достатньо прийти в клініку, бути донором яйцеклітини, прийти в клініку, бути донором сімені. Лікар є той, який вибирає ту чи іншу яйцеклітину, чи те, чи інше сім'я, поєднює, створює декілька ембріонів. І так лікар є той, який вибирає, які ембріони переносити в лоно матері, які не переносити, а кріоконсервувати або знищувати, або використовувати для стовбурових клітин. Відповідно, не шанується це людське життя. І багато людей собі сказали, слухайте, ці методи, вони не відповідають приведенню на світ людського потомства, і тому ми не хочемо їх приймати. І тому церква сьогодні каже, ми погоджуємося на те, що якщо в подружжя є проблеми з безпліддям, в чоловіка чи жінки, те, що треба зробити, це в першу річ встановити, в чому є проблема, і будь-які методи лікування безпліддя є дозволеними церквою. Немає жодних застережень для того, щоб лікувати перешкоди, які є безпліддя. Навіть більше, церква каже, що можемо вдаватися до певних методів, які допомагають, щоб, наприклад, після статевого співжиття між чоловіком і жінкою відбулося зачаття в природній спосіб, у материнському лоні, без створення зайвих ембріонів, без знищення зайвих ембріонів. Отже, якщо це є методи лікування подружній парі, яка є в єдності між чоловіком, це можна дозволити. Але також не дозволяється така практика, як донорство сімені, донорство яйцеклітин. З дуже простої причини. Тобто я можу бути донором крові. Чому ми є донором крові? Тому що ми хочемо рятувати життя когось, щоб покращити комусь стан здоров'я. Правда? Ну і багато людей роблять це. Коли натомість я є донором сімені або донором яйцеклітини, я не рятую життя нікого, я не покращую стан здоров'я нікому, але я люблю певний вчинок, за який я не несу
несу жодної відповідальності. Тому що лікар, отримавши певну кількість сімені від чоловіка чи декілька яйцеклітин від жінки, може зробити відтак штучне запліднення, можуть народитися 5, 7, 10 дітей, за яких ця жінка чи цей чоловік, які були донори, не несуть жодної відповідальності в майбутньому. Ці діти мають право знати, хто їхні біологічні батьки, але вони ніколи не довідуються, хто є їхні біологічні батьки, тому що донорство залишається в тайні, і це є порушення права дитини знати, хто є мої батьки. Тобто тут є багато питань, це не тільки, знаєте, таке легке питання, як допомогти, але багато інших питань, які постають, які порушують основні питання людські. Також постає питання сурогатного материнства. Є багато подружніх пар, які не можуть мати дитину, вдаються до послуг сурогатного материнства, коли яка жінка погоджується за певну винагороду виносити для них дитину. Але це також питання, це є комерціалізація материнства. Ну, в принципі, так само, як і донорство, тому що в більшості випадків воно теж достатньо дороговартісне. Є жінки, які на цьому заробляють, так? От, якщо ми говоримо про це донорство, ви вже зараз сказали основну тезу, що донорство чи яйцеклітини, чи чоловічого сімені – це проти цього церква. Угу. Натомість, як щодо донорства, от ви крові кажете, добре все, так? Органів. І так само в Україні зараз ведеться така дискусія, ще досі ведеться, тому що законодавчо цього не прийнято, щодо трансплантації і щодо погодження, коли людина погоджується в випадку якихось речей, ви можете скористатися моїми органами для того, аби хтось інший жив. Як із цим? Дивіться, отже, я абсолютно погоджуюся з тим, що донорство крові – це є добра і благородна справа, тому що, як я вже казав, ми покращуємо стан здоров'я когось, рятуємо комусь життя, тому ми віддаємо свою кров. Можна бути донором органів, парних органів за життя, для прикладу, нирка. Це я можу віддати свою нирку за життя комусь, хто її потребує, за умови, що це не погіршує мій стан здоров'я, і це значно покращує, а в деяких випадках і рятує життя реципієнта, який отримує цю нирку. Інші органи, наші одинарні органи, можуть бути віддані мною після моєї смерті. Лікарі повинні констатувати смерть мозку, відтак повинні отримати мою особисту згоду і сказати, що добре, цей донор дав свою згоду, і ми беремо інші органи, чи це буде серце, чи це буде печінка, чи це інші органи для порятунку життя іншої людини. Тому ця справа є благородною, ця справа на основі принципу солідарності, принципу милосердя і любові є оправданою, є дозволеною і є схваленою. Проблема є з українським законодавством в тому, що довший час ми мали законодавство, і дотепер ми що його маємо, де в нас є нерозвинута культура дарування органів. Тому що право на взяття органів після смерті мають надавати, згідно з сучасним законодавством, рідні або близькі, які жили з цією людиною останніх 6 місяців. Або це можуть бути за умови, і це може бути тільки між рідними і близькими. Тобто я не можу бути донором для когось іншого. Це значно звужує і дуже обмежує донорство органів. Натомість краще би була практика, на мою думку, якщо би ми, та як ваша передача робить, прекрасна річ, що ви намагаєтеся поінформувати людей на Хмельниччині, яким є ставлення, скажімо, до трансплантації, якої є позиція церкви. Якщо би лікарі могли через телебачення сказати, якої є позиція лікарів для трансплантації органів, щоб сказали юристи, особи, які знаходяться в діалізі, особи, які зазнали свої межі трансплантації, це би сформувало певну думку в суспільстві, і люди би сказали, слухай, я не маю чого боятися, бути донором органів в моїй країні – це є добра і благородна справа. І ще й безпечна, бо в цім є причина якраз в Україні, так? Знаєте, але тут нема чого боятися, бо для того, щоб провести успішно одну трансплантацію органів, має бути задіяна велика кількість фахівців, велика кількість фахівців. Тому це боятися того, що десь, як я дам свою згоду, мене спіймають, заберуть мій орган, знаєте, і моє життя від мене відберуть, це є трошки неправильно, тому що цей страх нас сковує. Ви подивіться на західні країни, подивіться Італія, Іспанія, Америка, є багато людей, які дають свою згоду, і ця згода дуже часто є виражена в їхніх водійських правах, які вони мають собою. У випадку несподіваної смерті лікарі приїжджають, бачать, що особа є мертвою, констатують факт смерті, і відповідно, дивлячись, що ця людина дала згоду, мають право ввести її в базу даних, подивитися, де є відповідний реципієнт, який очікує на цей донор органів, приступити до взяття органів і рятувати життя іншим, хто потребує цього. Тому що є дуже багато людей на списку очікування. В Європі кожного дня 9 людей помирає від того, що недоочікується того чи іншого органу для трансплантації. В Америці кожного дня 15 людей помирає від того, що не доочікується органу для трансплантації, який є на списку очікування. В Україні статистика є жахлива. В Україні за один рік відбувається в межах 100, можливо, 120 трансплантацій органів.
100-120 за цілий рік – це мізер. Ви собі Іспанія – це країна, яка найбільша кількість трансплантацій органів у світі за один день. В різних центрах може відбутися до 35 трансплантацій різних органів. В Україні за рік – 120. В Іспанії за один день – 35. І це свідчить про певну культуру, яку ми повинні, знову ж таки, плекати і розвивати в Україні. Тим, що ви щойно сказали, лікарі можуть врятувати життя і таким чином в тому числі, але вони можуть і допомагати людям його позбуватися. І називається це евтаназією, коли людина сама в випадках, коли вона чи невиліковно хвора, а можливо і не зовсім так. Ну, от ви зараз якраз нам розкажете, про що йдеться, коли ми говоримо про евтаназію. І чи добре це? Дивіться, отже, що таке евтаназія? Евтаназія – це є бажання позбавити життя особу, коли вона має сильний біль, який вона відчуває. Отже, це позбавити життя цієї дії або бездіяльність, скерована на те, щоб позбавити життя особи, оскільки вона відчуває сильний біль чи страждання. Біль, власне, так? Біль. Тобто, скажімо, це майже завжди буде. Тому евтанатос – солодка смерть, добра смерть. Може бути активна евтаназія, коли ми даємо комусь якийсь окол чи відповідну отруту, яку людина має випити. Може бути пасивна евтаназія, коли ми когось позбавляємо кисню, якщо ця особа потребує кисню, або народжується дитина, і лікарі в деяких країнах призначають дієту з нульовою кількістю калорій. Означає не давати їсти цій дитині короткий час, і ця дитина помирає. Це так звана пасивна евтаназія. Які би це не були, чи це буде активна, чи це буде пасивна евтаназія, основна мета є позбавити життя пацієнта. І це є неправильне, тому що ми не даємо собі життя, і ми не маємо права собі життя відбирати. І тому ані аборти, ані евтаназія не можуть бути з етичної точки зору, з християнської точки зору прийнятою. Сьогодні, мені здається, з розвитком медицини ми маємо прекрасну річ, яка називається паліативна опіка, хосписи. Тобто для того, щоб люди не відчували біль, це може бути четверта стадія раку, це може бути сильний невиносимий біль, але для цього в багатьох країнах світу є розвинута саме ця практика надання відповідних обезболюючих, які тобі допомагають спокійно проживати останні дні твого життя, ти не відчуваєш сильного болю, ти можеш бути в госпісі чи відділенні паліативної опіки, ти можеш бути вдома і отримувати всю належну опіку, яка тобі допомагає спокійно дійти до твого життя. Навколо тебе є рідні, близькі, родичі, навколо тебе можуть бути соціальні працівники, психологи, які тобі допомагають цей етап твого життя перейти. І тому евтаназія не може бути в Україні, Богу дякувати, евтаназія є заборонена на законодавчому рівні. І це вважається звичайним вбивством, так? Абсолютно, звичайним вбивством – це погане таке словосполучення, але все ж таки маємо… Це є позбавлення людини права на життя. Я думаю, що ви розумієте, людина, навіть якщо ми в останній момент життя цієї людини вже нічого не можемо для неї зробити, тому що цей біль є сильний, ми бачимо, що життя йде до завершення, але ми можемо бути до кінця при цій людині, тримати її за руку, дати їй шклянку води, дати їй певні обезболюючі. І якщо це є моя близька людина, чи це мій батько, чи це моя мати, я маю бути до кінця з нею, тому що ця людина для мене зробила багато в житті. І питання тільки, не є, що ці люди просять про евтаназію, питання, чи ми готові супроводжувати тих людей в останні хвилини їхнього життя і бути з ними поруч. Я не вірю в те, що країни, які мають легалізовані аборти, чи мають легалізовану евтаназію, це свідчить про певний високий рівень гуманності тих країн. Я думаю, навпаки, наша гуманність має проявлятися в тому, щоб бути з людиною до кінця її життя, супроводжувати її все її життя. Таким я би хотів бачити українське суспільство і хочу вірити, що таким воно буде. Що ж, вам дуже дякую, що нині завітали до нашої студії і що трохи такого позитиву там, де здавалося б вже безвихідь, все ж таки привнесли. Нагадаю, що мали змогу нині говорити разом із ректором Львівської духовної семінарії, також із доктором морального богослов'я, кандидатом філософських наук, разом із отцем Ігорем Бойком. Вам дякую, що завітали. Велике дякую вам, велике дякую нашим глядачам. Бувайте здорові. Ми ж побачимося з вами. На все добре.